і розробку стратегії розвитку міста Миколаєва. Я дуже вдячний всім, хто бере участь безпосередньо і долучається до створення, пропонує ідеї, проекти, напрямки розвитку міста Миколаєва, а не просто займається критикою у Фейсбуці. Мені дуже приємно, коли з нас, я маю на увазі з команди, яка створює стратегію, сміються, бо насправді, як кажуть, спочатку вас не помічають, потім з вас сміються, потім з вами борються, потім ви перемагаєте. Це означає, що ми на правильному шляху. Насправді дуже важливо, щоб ця стратегія не була пластиковою або такою, що відірвана від реалій життя. Але вона повинна бути для нас таким, ну скажімо, планка повинна бути піднята, щоб ми намагалися досягнути те, чого не досягали в цьому місці досі, і те, чого нам здається зараз неможливим. Хотілося б сказати, що стратегія повинна лягти фундаментом не тільки для напрямків розвитку міста, але також і в структуру міськради, міськвиконкому, а також фундаментом для програм розвитку міста Миколаєва. Усі знають, що у нас програмно-цільовий метод формування бюджету, тому ця стратегія повинна бути також фундаментом для бюджетної роботи. Мені дуже хотілося б, щоб розробники стратегії використали всі ті напрацювання, які були зроблені до цього. Будучи одним з, ну скажімо так, з кандидатів ще на пост міського голови ще минулого разу, я не дуже був знайомий з наробками і тому казав, що Миколаєва взагалі тут ніхто нічого не має, там не створює. На що мені сказав: "Оу, тихенько, тут все вже давно працює і всі розробляють". Мені дуже хочеться, і я впевнений зараз як міський голова Миколаєва, що ті напрацювання і та стратегія, яка буде розроблена з залученням тих спеціалістів і тих експертів, які розробляли попередні стратегії, буде не просто наступним паперовим носієм якоїсь інформації, а стане справжнім дороговказом для розвитку міста Миколаєва. Ну, на цьому я хотів би...